Що притаманно підліткам у цьому віці? Зазвичай вони від'єднуються вже від батьків, менше слухаються, тому що вони хочуть проявити свою індивідуальність. В цьому віці вони створюють собі кумирів, вони хочуть наслідувати когось. І якраз в ці моменти вони є дуже впливові, на них можна дуже повпливати з будь-якого ресурсу. Ця гра є саме таким прикладом. Досліджуючи цю тему, я помітила, що дійсно на цю грою просто любитель чи будь-який хакер не може настільки впливати на підлітків і на таку велику аудиторію. Що це дійсно працюють психологи, які знають точки, на які потрібно нажати, щоб дитина проявила себе саме так. Це дуже страшно, що діти ведуться на це. І важливо батькам звертати увагу на своїх дітей саме в такому віці. І саме в такому віці підлітковому найважче знайти спільну мову з дітьми. І тому я б радила батькам більше проводити часу. Саме головне – це приділяти дитині час. Ніякі ні айфони, ні подарунки, ніщо не замінить батьківську увагу, батьківську підтримку. Якщо вже так сталося, що дитина потрапила в цю гру, і вона вже там, їй це цікаво, вона проходить це все, батькам важливо сісти і поговорити з дитиною, не забороняти її. Якщо вона буде забороняти або виключати комп'ютер, чи блокувати, дитина може агресивно, навпаки, агресивно себе повести. Якщо мама чи батько, близька людина, сяде і розпитає, що це за гра, що вона для тебе значить, а що ти там робиш, і після цього всього пояснить, які можуть бути наслідки, тоді, можливо, дитина прислухається. Як батькам розпізнати, що є якась проблема, що діти справді там не сидять в тілі? Ну що, адже вони можуть сидіти за комп'ютером не тільки вдома, Вони не можуть не сидіти. Є певний у цьому віці важливо контролювати дітей. Важливо, не фанатично, звичайно, але розуміти, що дитина любить. Мама, якщо вона спілкується з дитиною, вона дуже чітко відчуває, чим дитина цікавиться, чим не цікавиться. На рахунок того, що дитина сидить в комп'ютері, треба дивитися, куди дитина заходить. Є певні програми, які блокують соціальні мережі, якісь не ті сайти, які не корисні. Важливо встановлювати ці програми в себе на комп'ютері, і тоді буде безпечніше. А є якісь симптоми, щоб знати, що дитина там залежна? Можливо, можуть бути зміни в настрої, можуть бути агресивні якісь ставлення, непослушання дитини. Вона фанатично хоче до комп'ютера, постійно сидить загружена в своїх гаджетах і тому подібне. Можливо, так розпізнати. У своїй практиці стикалися з такими ставленнями, що треба було з дітьми поспілкуватися, тому що ми там комп'ютерно залежні? У своїй практиці я стикалася з тим, що мама не вміє знаходити спільну мову з дитиною. І тоді я раджу, приходьте до психолога або разом, або для початку сама мама, для того, щоб зрозуміти, чому ваша дитина так ведеться, чому у вас не складається діалог. І разом з фахівцем вона може по-новому навчитися спілкуватися з дитиною і знаходити ці зв'язки, ці інтереси спільні.